Вже натомився його шукати, душа поникла, ледь жива. Упав, немов серпом підтятий, достиглий колос у жнива. Воно було, здається, поряд, серед розмаю квітів, трав, та блимали холодні зорі і насміхалися. Впіймав. І знов я брів вечірнім полем, шукаючи її сліди. Стерняв босоноги коле, а щось підказує. Іди! Таке трапляється нечасто. Життя лиш раз цей шанс дає. Я йшов і раптом бачив щастя. Маленьке, сіре та моє.